Мене звати Іван, я знаходжусь в Ізраїлі, в місті Герцелія. І хотів би передати пламенний привіт в Україні меру міста Рівного і всім комунальникам і причетним до цього відео службам. Значить, в Ізраїлі, в місті Герцелія, молдавани з китайцями за півроку побудували річку з нуля, з бетонними мостами. От. З парковкою, з доріжками, велодоріжками. Всього-навсього за півроку. А в Україні, в Рівному, Устю 10 років просто взять і почистити не можуть. Нещасну річку взять, почистити. Правильно, бо гроші треба вкрасти. А тут отаку от річку з нуля, за півроку. Карл, півроку. А ще через півроку тут вже будуть люди на пляжі відпочивати. І там діти на дитячій площадці граються. Працюйте далі. Мер міста Рівного. Значить, до цієї річки буде ще озеро. О, з пляжем, з дитячими площадками. О, з такими велодоріжками. За півроку, Карл! А Устю за 10 років почистити не можуть. Просто взять і почистити. Друга частина річки, майбутньої річки. От. Щоб ви не думали, що там кусочок просто болот. Вона тягнеться кілометри. Ця річка, от три моста. Буде річка в країні, в якій майже немає річок з засушливим кліматом. Отак, Карл, за півроку. А в нас нещасну Устю почистити не можуть. А в Рівному, щоб почистити річку, то в них дамба розвалена, то в них того немає, то в них того немає, то те не працює, то грошей немає. Просто руки не з того місця ростуть. І голова не про те думає. Треба про людей думати і про місто думати, а не про те, як вкрасти гроші і залишитись при посаді. І не сісти. Отако. Всім пока.